За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил загинуло двоє українських військових, троє отримало поранення. На Луганському напрямку бойовики 11 разів порушили режим тиші. У 5 епізодах було застосовано міномети та гармати. На Донецькому напрямку ворог відкривав вогонь 14 разів. Тут окупанти 4 рази використали важке озброєння. Від початку поточної доби станом на 12 годину дня в районі проведення операції об'єднаних сил зафіксовано дві збройні провокації з боку противника, що сталися цієї ночі на Донецькому напрямку. Вогонь із заборонених зразків зброї окупант поки не відкривав, натомість обстріляв з гранатометів і стрілецької зброї оборонні позиції українських військ в районі Мар'їнки і Павлополя. В одному випадку підрозділ об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь із застосуванням стрілецької зброї. В уряді ініціювали розгляд пропозиції про позбавлення громадян України, які отримують паспорти Росії, всупереч міжнародному праву, соціальних виплат чи пенсій. Про це повідомила міністр у справах ветеранів Ірина Фріз. Раніше сьогодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що російські паспорти, які Москва має намір роздавати українцям, насамперед тим, які проживають в окупації на сході України, офіційний Київ буде вважати незаконними. 8 травня також стало відомо, що міністр закордонних справ країн Євросоюзу, які 13 травня почнуть дводенну зустріч у Брюсселі, серед інших питань розглянуть рішення Росії роздавати паспорти громадянам України. Восьмого травня Україна вже вп'яте відзначає День пам'яті та примирення. Він покликаний вшанувати пам'ять загиблих під час Другої світової війни та не є святковим днем. У нашій державі це День жалоби. Нагадаємо, що тільки в Україні внаслідок Другої світової війни загинуло приблизно 4 мільйони людей. Це як військові, так і цивільне населення. Стільки ж полягло від голоду та терору в тилу. Ще 5 мільйонів жителів примусово вивезли за межі країни. Нагадаємо, що саме 8 травня 1945 року було затверджено акт капітуляції Німеччини, і саме цю дату відзначають в Європі та у Західному світі. Символом Дня пам'яті та примирення є червоний мак. Іран припинив виконання частини зобов'язань у рамках спільного всеосяжного плану дій та відмовився від накладених на нього обмежень, що стосуються збагачення урану і виробництва важкої води. Про це заявив іранський президент Хасан Рухані. За словами Рухані, Тегеран на 60 днів припиняє продаж урану і важкої води третім країнам. Відповідно до угоди, Іран повинен був постачати надлишки іншим державам після досягнення обсягів виробництва збагаченого урану на рівні 300 кілограмів. За словами президента Ірану, якщо протягом 2 місяців четвірка постійних членів Радбез ООН і Німеччина не здійснять своїх обіцянок щодо захисту іранського нафтового і банківського секторів від санкцій США, Тегеран припинить виконання ще 2 вимог. Нагадаємо, що рівно рік тому президент США Дональд Трамп оголосив про вихід Вашингтона з ядерної угоди з Іраном. Це вид із балкону сирійця Хасана в історичному центрі Алеппо. Ось усе, що залишилося від сусідніх будинків, які раніше розміщувалися поруч із лінією фронту. Хасан втік із міста у 2012-му, коли почалися бої. Повернувся через кілька років, коли урядові війська вибили звідси повстанців наприкінці 2016-го. Дом повністю розрушений, сожжен. Я взяв в долг денег на його восстановлення. І така реальність багатьох місцевих жителів. Проте люди продовжують повертатися в Алеппо. Тут колись була квартира таксиста Мустафи. Його сім'я також повернулася в місто після припинення боїв. Ми були потрясені, узнав, що наш дом розрушен. Були просто в шокі. І його не встановити. Проще купити новий. Крім того, під завалами деяких будинків продовжують знаходити тіла загиблих. Їхні родичі про це знають. Деякі мешкають у стерілих будинках навпроти. Але в них немає змоги витягнути рештки, а влада їм не допомагає. Нагадаємо, старе місто Алеппо внесене до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За даними організації, під час війни було повністю зруйновано 10% його будівель. Крім того, серйозні або помірні пошкодження отримали приблизно половина культурно-історичних будівель міста. У багатьох східних районах Алеппо досі немає електрики. Люди покладаються на генератори, що працюють на дизельному паливі, яке також у дефіциті. У західних районах ситуація краща, руйнувань там менше. Річ у тому, що на відміну від урядових сил режиму Башара Асада, в повстанців не було авіації. Тут світло централізовано дають по кілька годин на день. Через брак електрики торгівля і підприємства в місті не можуть відновити нормальну роботу. Продуктами місцевих жителів підтримують Всесвітня продовольча програма та благодійні організації. Щоб отримати пайок, потрібно відстояти довгу чергу.
Втім, є в напівзруйнованому місті й позитивні зміни. Налагодили водопостачання. Продовжують відкриватися школи, хоча вони, як і раніше, переповнені. Також з'являється дедалі більше пекарень. Вони отримують субсидії від уряду. Війна в Сирії триває 9-й рік. У ній уже загинуло близько 500 тисяч осіб. Більш ніж половина 22-мільйонного населення країни була змушена покинути свої будинки. Британський уряд сподівався затвердити угоду про вихід із ЄС до дати, на яку призначені вибори до Європейського парламенту. Однак тепер він визнав, що найімовірніше не встигне, і країна буде змушена брати участь у голосуванні. Про це повідомив міністр кабінету Девід Лідінгтон. У Палати общин несколько раз была возможность проголосовать за выход из Европейского Союза. Однако каждый раз большинство было против того, чтобы выйти с упорядоченным соглашением. Правительство ведет переговоры с оппозицией и другими партиями, чтобы найти вариант, который бы поддержало максимальное число политиков. Но, к сожалению, учитывая, сколько осталось времени, процесс не удается завершить до выборов в Европарламент. Голосування заплановане на період із 23 по 26 травня. Під час нього оберуть 751 депутата, які представлятимуть більше ніж 512 мільйонів європейців. Раніше передбачалося, що у зв'язку з Брекситом кількість депутатів скоротять до 705. Однак з огляду на затримки кількість вирішили залишити незмінною. Мы удвоим наши усилия в переговорах с депутатами всех партий. Необходимо, чтобы задержка была минимальной. В идеале мы хотели бы, чтобы британские политики вообще не занимали мест в Европарламенте. А это означает, что представителям всех партий придется хорошо поработать, а также пойти на компромиссы. Тим часом голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер висловив жаль, що не вжив ніяких дій ще до референдуму про Брексіт. За його словами, потрібно було активніше відмовляти британців голосувати за вихід. Я слишком внимательно слушал британское правительство Кэмерона. В то время премьер-министр попросил меня не вмешиваться в кампанию перед референдумом. Не вмешиваться было ошибкой, потому что мы были единственными, кто мог развенчать распространяемую повсюду ложь. Я был неправ, что молчал в важный момент. На екстреному саміті в Брюсселі 10 квітня для Великобританії затвердили гнучке відтермінування виходу з ЄС. Країни встановили термін до 31 жовтня. Однак Лондон може провести Брексіт в будь-який час до цієї дати. У фінському місті Рованіємі відбулася міністерська зустріч Арктичної ради, до якої, окрім самої Фінляндії, входять США, Канада, Данія, Ісландія, Швеція та Росія. Захід став завершальним для країни, оскільки незабаром закінчиться її дворічний термін головування в Раді. Міністр закордонних справ Фінляндії Тімо Сойні сказав, що спільної декларації не буде. США не затвердили формулювань про зміну клімату. Замість загальної декларації підписали окремі заяви від учасників зустрічі. Зокрема, Сполучені Штати не внесли у свій документ тезу про те, що зміна клімату викликана діяльністю людини. Однак вони наголосили на важливості скорочення викидів СО2. Мы были очень настойчивы. Мы пытались сделать все упорядоченно. И это достаточно хороший результат, который приняли все стороны. Я никого не обвиняю. Я выполняю обязанности председателя. Пытаюсь посадить всех в одну лодку. Но, конечно, очевидно, что у разных столиц свой взгляд на климатические проблемы. Держсекретар США Майк Помпео під час зустрічі зазначив, що Вашингтон планує підсилити військову присутність в Арктиці. За його словами, це необхідно через дедалі більший вплив Росії і Китаю. Администрация Трампа разделяет вашу глубокую приверженность охране окружающей среды. На самом деле нас беспокоит действие Китая, поскольку в других регионах его действия фактически привели к разрушению окружающей среды. Арктика привертає увагу багатьох країн. У той час, як льоди поступово тануть, відкривається більше можливостей для видобутку там корисних копалин. Країнам, що розвиваються, загрожує небезпечна хвиля нових державних боргів, які постійно накопичуються. Про це заявили міністри фінансів Великої Двадцятки під час конференції в Парижі. На зустрічі була і директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Вона закликала зробити більш прозорим процес кредитування у тих випадках, коли гроші виділяють нові кредитори, такі як Китай.
Боргові кризи в Латинській Америці в 80-х роках і в Азії наприкінці 90-х потребували серйозної реструктуризації. Однак останніми роками бідні країни-позичальники на тлі низьких процентних ставок постійно накопичували борги. Когда образуется долговое бремя, это приводит к порабощению стран и правительств, которые не могут погасить этот долг. Когда они не могут погашать долги, они отказываются от контроля над критически важной инфраструктурой или над своими первичными ресурсами. Поэтому на карту поставлен суверенитет стран. Министр финансов Франции также закликав встановити рівні правила на глобальному інвестиційному полі. Правила инвестирования должны быть одинаковыми для всех, и их нужно соблюдать. Сегодня у нас нет игрового поля на глобальном уровне, и это наносит вред конкуренции. Згідно з дослідженням МВФ, 43% країн, що розвиваються, з низьким рівнем доходу або схильні до високого ризику боргової кризи, або вже перебувають у такій кризі. У 2013-му таких країн було трохи більше, ніж 20%. У перші два місяці цього року спалахи кору зареєстрували в 42 європейських країнах. За даними ВООЗ, захворіло понад 34 тисячі людей. Причому більше ніж 70% випадків зараження припадає на Україну. Від кору вже померло 13 осіб, серед них албанці, українці і румуни. Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає, що хвороба, можливо, поширюватиметься. Вона закликає уряди провести вакцинацію людей, які перебувають у групі ризику, і рекомендує робити щеплення двічі. У 2017 році двома дозами вакцин було щеплено 90% жителів Європи. Але дослідження показує, що в країнах, де зафіксовані спалахи кору, стало вакцинуватися менше людей. Значна кількість хворих або не робили щеплень, або проходили цю процедуру тільки один раз. Минулого року у всьому світі почалися великі спалахи кору. У Європі захворіло 82 тисячі осіб, 72 людини померли. Ліків проти кору не існує, лікують його симптоматично. Хвороба може викликати ускладнення, порушити роботу дихальної та центрально-нервової систем, а також шлунково-кишкового тракту. Кабінет міністрів України ухвалив указ президента про запровадження нового свята – Дня батька. Тож українці зможуть вітати зі святом не лише мам, але й татусів. Святкування проводитиметься кожного року в третю неділю червня. Урядовці очікують, що провадження цього свята створить умови для всебічного розвитку сім'ї, а також підвищить роль чоловіка та батька в процесі виховання дитини. Наразі День батька святкують у більш ніж 80 країнах світу, зокрема в США, Канаді, Японії, Франції, Швейцарії тощо. До ухвалення закону українці теж відзначали День батька, але робили це двічі на рік – у третю неділю вересня та третю неділю червня. Цього року в Україні свято припадає на 16 червня.